Співпраця у сферах енергетики, оборони, туризму, в ІТ-індустрії та авіакосмічні галузі між Україною та Польщею. Президенти держав Володимир Зеленський та Анджей Дуда на економічному форумі в Одесі обговорили можливості співробітництва. Ця взаємодія – важливий елемент спільної безпеки та, що важливо, диверсифікації джерел постачання енергетичних ресурсів. А повна інтеграція України в європейський енергетичний сектор неможлива без підтримки та співпраці з нашими польськими партнерами. Нині експорт та імпорт між двома країнами суттєво знизився через пандемію коронавірусу. Однак представники обох сторін сподіваються, що незабаром торгівля відновиться. Називають пандемію своєрідним перехідним періодом для світової економіки. Немає жодних сумнівів, що у нас буде значно більше співпраці, ніж вона була раніше, і що ми навіть збільшуємо наші зовнішні внутрішні ринки. Модернізація логістичної інфраструктури, яка існує, це наш розвиток. Під час дводенного візиту президента Польщі до України вже підписали низку двосторонніх документів.